програму компенсації за зруйноване житло є відновлення. Далі поговоримо з Оленою Шуляк, головою парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, 1 серпня стартував новий етап. Є відновлення в дії, де українці можуть подати заяву на отримання компенсації за зруйноване майно. Які основні критерії умови були введені на новому етапі програми, ну і як вони відрізняються від попередніх? Дійсно, з 1 серпня вже всі українці зможуть подати відповідні заяви, якщо в них знищене їх власне майно. З 15 серпня починають працювати активно безпосередньо комісії, які створені при органах місцевого самоврядування, які будуть допомагати людям отримувати такі компенсації або у вигляді житлового сертифікату, коли знищена, наприклад, квартира, або у вигляді безпосередньо цільових коштів, коли знищений приватний будинок. Після отримання відповідної верифікації, відповідного рішення такою комісією, людина зможе самостійно обрати населений пункт, людина зможе, в якої зруйноване житло, самостійно обрати будь-який вид житла, яке вона хоче отримати як компенсацію, чи це буде житло на вторинному ринку, чи це буде можливо інвестиція на первинному ринку. На сьогодні держава нікого не обмежувала з таких людей в тому, щоб нав'язувати якісь правила. Люди будуть самостійно обирати і приймати рішення безпосередньо. А зараз для того, щоб отримати таку компенсацію, потрібно обов'язково подати інформаційне повідомлення. На сьогодні інформаційні повідомлення можна подати через Дію, можна подати через СНАПи, можна подати через центри соціального захисту або звернутися безпосередньо до нотаріуса. І нотаріуси також підкажуть, яким чином скористатися можливістю, щоб заповнити інформаційне повідомлення. Після цього, для того етапу, який на сьогодні запроваджений Міністерством відновлення, Міністерством цифрової трансформації, потрібно з використанням Дії подати відповідну заяву на отримання житлового сертифікату. Після того, як буде подана така заява, програма попросить підкріпити декілька документів. Це такі документи, як безпосередньо карточка платника податків, це і довідка про несудимість, тому що діючим законодавством передбачений і певний пакет для тих людей, які розраховують на відповідну компенсацію. Звичайно, є пільгові категорії, які будуть обслуговуватись і комісіями безпосередньо через певні автоматичні процедури подання заявок. Ці люди будуть отримувати компенсацію першими. Це наші ветерани, це люди, які на сьогодні є військовослужбовцями, це ті, хто мають інвалідність, яка була отримана в результаті бойових дій, це багатодітні сім'ї, це люди, які демобілізовані. І інваліди, люди з інвалідністю першої і другої групи. На сьогодні вже ми бачимо, що подано з 1 серпня 1312 заявок. Ми дуже сподіваємося, що з 15 серпня активно почнуть працювати комісії. Якщо ми говоримо про програму «Є відновлення», яка стосується виплати до 200 тисяч гривень за пошкоджене житло, щоб люди могли швидко зробити ремонти, то 523 комісії вже працює на всій території нашої України. І ми думаємо, що вже пройшов певний етап, і вже ці комісії отримали відповідний досвід, і в них уже буде можливість дуже швидко працювати для того, щоб оформлювати, верифікувати документи для тих людей, які будуть отримувати компенсацію саме за знищене майно. Угу. Пані Олена, маю таке для вас питання. Як відомо, державні механізми дуже добре працюють, коли вже накатана схема, і не завжди дуже ефективно з прецедентами, з першими чи складними випадками, але все реально. От чи закладено у новому порядку можливість для людей, для житла, у якого є кілька власників, наприклад, комунальні квартири. От я точно знаю, що для Харкова, наприклад, це важливо і актуально.
на рівні закону ми, як автори, розуміли, що може бути різна життєва ситуація, тому ми прописували, що в незалежності, скільки є власників у житла, кожний такий власник зможе претендувати і отримати свою суму грошей, яка буде оформлена у вигляді або житлового сертифіката, або у вигляді, відповідно, сільових грошей. Не буде так, що один власник отримує кошти, а інші не отримують. А скажіть, будь ласка, яка роль спеціальної комісії у визначенні суми компенсації? Ну, як гарантувати об'єктивність і справедливість її рішень? Який механізм допоможе забезпечити прозорість визначення вартості знищеного майна? Ну, наскільки ефективним ви його вважаєте? Взагалі, наскільки ефективно буде працювати місцева влада, наскільки будуть ефективно працювати комісії, які створені при органах місцевого самоврядування, від цього дуже багато залежить, як швидко люди будуть отримувати відповідні компенсації. На сьогодні держава на центральному рівні створила відповідний механізм компенсацій. На центральному рівні був створений фонд ліквідації наслідків збройної агресії від Російської Федерації. В цей фонд надійшли відповідні кошти. На сьогодні коштів достатньо для того, щоб надавати компенсацію всім тим людям, які будуть за нею звертатися. Але на місцевому рівні також величезна роль, коли потрібно перевірити документи, коли потрібно підказати людям, що які ще довідки піднести, як потрібно ці документи загрузити до реєстру пошкодженого і знищеного майна, яким чином там провести розрахунок тої ж самої компенсації. Це все якраз лежить на плечах цих новостворених спеціальних комісій. Для того, щоб не було зловживань, уряд в своїй постанові дуже чітко прописав формулу, за якою буде розраховуватись вартість житлового сертифікату. Дуже чітко визначені коефіцієнти, які стосуються в залежності від того, в якому регіоні знаходиться знищене житло, якого року побудови це було знищене житло, а скільки в цьому житлі було кімнат, тому що це якраз там низка відповідь або понижаючих, або повишаючих коефіцієнтів, які будуть в свою чергу також впливати і на розмір компенсації. В постанові уряду зафіксовані дуже чітко всі механізми і алгоритми, і практично, ну, я не бачу такої можливості, що при розрахунку відповідні комісії, які займаються допомогою людям отримати компенсацію, щоб вони могли проводити якісь зловживання. Це які в програмі є відновлення, яка працює з 10 травня, коли для того, щоб оцінити пошкодження в квартирі чи в будиночку, у відповідного представника комісії є чек-лист, де чітко зафіксовано, скільки вартує або скільки коштує пошкоджене вікно, скільки коштує пошкоджена, там, наприклад, стеля і там всі інші елементи, які потребують такої компенсації. Практично на місцевому рівні зловживати або вартістю, або розцінками практично неможливо. На сьогодні ми бачимо такий великий єдиний ризик, коли не дуже швидко працюють комісії, які створені при органах місцевого самоврядування. Ми бачимо на сьогодні величезну кількість поданих заявок за пошкоджене житло, наприклад, у Харківській області. Розуміємо, що Харківська область, як і Херсонська область, вони потребують певної допомоги і, можливо, буде працювати той механізм, який вже запроваджувався урядом, коли допомагали Херсонщині. Можливо, на Харківщину також прийдеться відправляти спеціалістів, наповнювати ними відповідні комісії для того, щоб оброблення інформації йшло якнаймога швидше, тому що у нас попереду опалювальний сезон, у нас попереду досить складна зима, і дуже хотілося, щоб люди все ж таки змогли робити або ремонти в своїх домівках, або вже безпосередньо займатися пошуком нового житла, яке вони будуть отримувати в результаті отримання компенсації за зруйноване житло. Пані Олено, я вам дуже дякую за цей коментар, за ваш час і за вашу роботу. Це Олена Шуляк, голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Дякую.